17-річний Микита планує отримати спеціальність еколога-інженера. В майбутньому навіть мріє створити власний завод з переробки сміття. Тому він серед тих, хто складає ЗНО з біології. Займаюся екологією вже третій рік. Я розробив свій проєкт щодо роздільного збору сміття. Ну, і чому я вибрав саме біологію? Бо вона для мене є цікавою. Наприклад, якщо б я вибрав географію або математику, які для мене, на жаль, не є цікавими, то навряд чи б я її дуже гарно б написав. Випускник Ілля мріє стати лікарем, тому обрав професію реабілітолога в Інституті фізкультури. Каже, готуватися до ЗНО під час карантину, коли навчання перевели в режим онлайн, було важко, однак до вирішального іспиту підійшов впевнено. Та, вже так годик, вже так піднапрягся і зібрався зі всіма силами і почав готуватися. Я пишу на 180 тест, тому я впевнений в собі. Не зря готувався, дуже вважаю, тому я думаю, що я все здам. Цьогоріч випускники складають ЗНО в нових умовах – карантинних. Вхід до пункту здачі тільки в масці. Обов'язковий – термометрія. Для обробки рук – антисептик. Аби діти дотримувались безпечної дистанції, на підлозі – червоні наліпки. Відстань між кожним учасником – 1,5 метри. Дітей в аудиторії повинно бути 15, але наразі на кожному ЗНО, як я дивлюся, не всі приходять, тому що зараз нові правила, тобто ті, які не треба здавати ДПА чи ще щось, не приходять. Але, в принципі, явка майже десь на 90% завжди є. В Україні для участі в ЗНО зареєструвалося понад 113 тисяч вступників. З них на Дніпропетровщині майже 9 тисяч. В тесті з біології – півсотні завдань. Їх мали виконати за 2,5 години. Максимальна кількість балів, яку можна набрати – 82. Результати оголосять до 25 липня. За вибором випускника, результат сертифікаційної роботи може бути зарахований як державна підсумкова атестація з біології. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».